І підписані президентом у День Конституції зміни до основного закону опублікували в «Голосі України». Новації в частині правосуддя почнуть діяти за 3 місяці. Зокрема, стати суддею можна буде лише після 30 років, причому пропрацювавши в галузі права принаймні 5 років. Досі вимагали 3-річний стаж. Замість Вищої ради юстиції з'явиться Вища рада правосуддя з ширшими повноваженнями. Орган ухвалюватиме рішення про звільнення судді з посади і переведення в інший суд та даватиме згоду на затримання та арешт судді. Крім того, з прокуратури змінять наглядові функції, а ще віднині будь-яка особа зможе подати скаргу до Конституційного суду, якщо вважатиме, що закон України в її справі суперечить Конституції.